Родина Кобзар – переселенці з Гуляйполя. З рідного міста, яке щодня обстрілюють російські військові, вони переїхали в одне із сіл Запорізького району на початку повномасштабної війни. У мене двоє – хлопчик і дівчинка. Старший хлопчик, меншенька дівчинка. Спочатку я родину всю вивіз, а там діставався. То я 4 місяці там був, то не хотів лишати свого дому. Олександр розповідає, коли їхній будинок у Гуляйполі зруйнувало обстрілами, переїхав до родини. Родичі допомогли, дали їм, я платю тільки за комунальні послуги. Там були друзі, я там з ними хорошо гуляла. Сім'я Родікових, тікаючи від війни, також переїхала до Запорізького району в будинок бабусі. До цього мешкали в селі Новозлатопіль. Місяць були в окупації. Вона досі під окупацією. А у нас передпоследнє село перед Донецькою областю. Вони зайшли, ми з ними там жили. Зетки, всі вони тоді йшли на Малиновку, община Гуляйпола вони йшли. Ну, як тікали з погріба, в чому були, хто не тікав. Дали коридор, в кого були машини, сідали і їхали. Дітям переселенців, військових з багатодітних та малозабезпечених родин, які мешкають у Запорізькому районі, волонтери американського фонду привезли бус іграшок, печива, також засоби гігієни та пледи. Вантаж прибув з Чикаго. 8 тисяч кілометрів, що тут є різні, є для є конструктори. Дуже багато розвивалок, власне, що от вони якось орієнтуються на це, щоб їхні. Скільки таких коробок привезли? Це перша партія. Оце красотіще. От таке не лайк. Якась ігрушка, я не знаю, як вона називається. Ну, коротше, мені подобається. Я хочу щось новеньке спробувати. Більшу частину іграшок фонду передав американець з Чикаго Джої Вентимілія. Чоловік 6 років тому втратив сина та в пам'ять про нього вирішив допомагати іншим дітям. Well, I mean, we're back here at Help Heroes Ukraine. Unfortunately, another year has gone by and this terrible war continues. The fight still goes on, and so we wanted to continue to do our part to try to bring some smiles to the children of Ukraine. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Джої захотів допомогти діткам України. От, власне, через нашу організацію нам органи місцевої влади порекомендували, куди нам варто заїхати. Ось так ми обрали ці школи. Також 2 коробки іграшок передали від дітей одного з українських захисників, сказала Віра Лабич. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.